Радий всіх вітати з поверненням до Лос-Сантосу в GTA 5. Ось наша біленька ластівка на чотирьох колесах. Давайте сьогодні, знаєте, що зробимо? Я пропоную познайомитися з усіма чудаками та незнайомцями. Ми бачимо, у нас два знаки питання. І обидва, я так розумію, може виконати Франклін. А давайте тепер подивимось, що може Майкл. А Майкл, мабуть, десь у себе вдома. Ні, це не схоже. Це не його дім. Він десь ганяє по городу на таксі. Подивимось тепер, що може виконати Майкл. Майкл також може, мабуть, ці два завдання. Три. Навіть три. Ось. Один, два і три. Давайте щось спробуємо виконати. Давайте повернемося до Франкліну. Що там у нас? Цей вже ганяє. Дивимось. І Франклін три завдання. Так, давайте по одному. Одне завдання віддамо Франкліну, а одне нехай виконає Майкл. Що нам ближче? Що нам ближче? Або це, або це. Давайте все ж таки ось сюди поїдемо. Поставимо мітку і поїхали. Доведеться... Так, доведеться нам вимкнути радіо. Оскільки, може, хтось помітив, я там в коменті писав, що через оце радіо YouTube бере і блокує деякі відео в деяких країнах. Ну, розумієте, авторські права і таке інше. Ламар, не хочу сьогодні з тобою розмовляти. Їжджай вже, і ти їжджай. Все, досить, приїхав я. Не хочу з Ламаром розмовляти, оскільки ми сьогодні виконуємо другорядні завдання. Оці завдання, які помічені знаком питання, вони не є обов'язковими. Тобто їх можна зовсім пропустити, їх можна не виконувати. Як не один, так другий. Відстаньте. Ламар нам написав смс. Чи не проти я, щоб Чоп, тобто пес, пожив у мене? Та ні, нехай собі живе. Тільки він трошки збочинець. Поїхали. Так, другорядні завдання виконати не обов'язково, але все ж таки, коли ми їх виконуємо, якщо ви пам'ятаєте, ось я вам покажу. Ось бачите, є тут різні такі спецнавики. Виносливість, стрільба, сила, скритність і тому подібне. Коли ми будемо виконувати другорядні завдання, ці навики в нас потроху будуть прокачуватись. Та й взагалі, якщо бігати по городу, там, скритно ходити і тому інше, ці навики також можна розвивати. Тобто ось ми поки що так досить повільно бігаємо. Якщо ми будемо постійно бігати, то він почне бігати ще швидше. Симон пише нам, що, ну, він дуже у розпачі через те, що ми його так з Майклом по типу кинули, але не ми його кинули, а він всіх кидав. Ну добре, ми підходимо до... Ось, все ж таки я помилився. Щоб почати це завдання, бачите, воно синього кольору, потрібно якраз вибрати Майкла. Добре.
Добре. Ну то що ж, поїдемо сюди. А що робити? Не будемо Майкла вибирати. Зараз виконаємо якесь завдання Франкліну, а потім ще буде Майкл. Де наша машина? Сідаємо та поїхали. Радіо у нас вимкнуте, на жаль. Але все ж таки, бачите, як воно буває. У нас, можливо, не так, але в Сполучених Штатах Америки дуже так прискіпливо відносяться до авторських прав. Незважаючи на те, що ми граємо GTA не проти, щоб її гру летсплеїли та показували, рекламували на тому ж Ютубі. У компанії Rockstar є всі права на аудіо витвори. Тобто всі композиції, які грають на радіо в машині, вони вже, ну, куплені компанією Rockstar для того, щоб транслюватися в грі. Але ж бачите, YouTube також відноситься до того, що співпала аудіодорожка з базою, все. В деяких країнах потім відео не покажуть. Так, поки ми розмовляли, добралися до місця призначення. Та не нервуйте, я так якось припаркувався, цікаво. Нічого. Мабуть, нагору. Yeah, Папарацци! motherfucker. Hey, whoa, back off there, cowboy. I know my constitutional rights. Anyway, I know you're coming here to suck cock, so it's all right. What the fuck you talking about? Whoa, hey, look, I saw Quarterback Blues, man. And you know, some of those older records of yours, even they sound a little bit closeted, I'm just saying. What? A black man walking in Vinewood, you think he Clay PG sellout? You bitch ass punk motherfucker. Oh, shit, man. Oh, hey, I'm sorry, dude. I didn't have my contacts in, you know? I mean, I love black people. Yeah, you know, like I love gangsters. I love like gangster rap. Yo, sup? Man, who gives a fuck if he's gay or not, man? The man is not married. It's his business. Leave motherfuckers alone. Well, look, I'm just saying that it's the hypocrisy that I can't stand. You know, I mean, of celebrities. I mean, PG, right? He says he's a killer and a murderer and all that great stuff. And then what? He loves his mother and likes show tunes. I mean, really, what kind of message is that sending our kids? You know what I'm saying? The guy's a fraud. Well, why do you care, man? Yeah, because, you know why? Because they all think they're gods, right? Well, fuck them! Fuck them! Fuck them! Fuck them! Fuck them! Fuck them! They're not magic. No, they're no better than me. They're no better than me. Shit! Oh, shit! Oh, my God, it's Miranda. Miranda, I love you, Miranda! Come on! Come on, it's fucking Miranda fucking Cowan! Man, Crush the look. fucking megastar! No, leave me out your shit, Oh, man. no, we can make boku bucks here, man! We get one picture of her hairy legs or her aging muff, and we are in the money, man! In the money, bro! Come on! Come on, man! Come What the on! fuck is wrong with me? Let's Ось go! з You drive, таким I'll get the shot! чудачком ми знайомимось. Сідай же, поїхали. Go! Get us right up alongside that Небриті limo! ноги фоткати, поїхали. Go! Invade that bitch's privacy, man! I heard you the first time, man! Та не хвилюйся, ми її не втратимо. Вона поїхала на червоне. Я так думаю, що тільки ми тут їздимо. Просто так на червоне. Ага, треба під'їхати ближче, щоб він сфоткав. Я зрозумів. You don't believe it. She's slamming a speedball in there, man. This is journalistic gold. Ну що, фотка ще, It's in що the public ти? interest, you home wrecker. And again, I will not stop until I have vagina. I love her. I hate her. Man,
man, they don't call her the Silicone Slattern for nothing. She looks like a bloodhound in a wind tunnel. God, I love her. Oh, man, no wonder this whole town's in therapy. Не знаю, навіщо я це роблю, мабуть, для того, щоб заробити. Oh, no, no, it's that bottom feeder Madison! Конкуренція. Shit, he's getting the money shot! Where's your dignity, man? Forget Miranda, we can't let him steal my exclusive! Get alongside him, I'll knock the weasel off! Давайте конкурента папарацци зараз доженемо, щоб матеріал знятий був ексклюзивним. У нас є ось така спецспособність. Ось так от. Oh yeah, I downloaded your pictures to the fucking road, Madison! Now grow up and get a boy's name. Okay, buddy, let's get out of here. I'm already late for another stakeout. Добре. Так, пофоткали There's a small parking lot by the Cafe Redemption courtyard in Morningwood. Drop me there, and you can keep the bike, because I look after my people. Look after your people? Then I know when the ride is hot. If this is your bike, then I'm the fucking Pope, dawg. All right, homie, it's been an education, dawg. Look, keep on making the world a better place, you hear me? Yeah, the public needs to know. The fans deserve answers. Shit, not if the question is how low is Miranda Collins' muff hanging, or if she getting banged out by some second-rate director. They need to know everything, from crow's feet to camel toes. Hey, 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 come by the manor next week. We'll continue the search for the truth. Look, don't wait around for me, homie. Oh, I'm waiting for you, homie. Я так розумію, що грошей він нам не дав. Віддав мотик. По типу я не міг взяти сам його. Краще б нам грошей дав. Ну то добре. Задання виконано з чудаком в ролі папараці ми познайомились. Добре, давайте тепер якогось чудачка візьмемо Майкла. Де ти, Майкі? Де ти? Зараз подивимось, що ти робиш. Вечір? Ну тепер, мабуть, вже вдома. Та ні, це не дом. Десь їздить. Біля дому, до речі. То що, виконати завдання якесь? По сюжетній лінії чи ні? Та ні, вже в цій відеосерії ми вирішили... Вирішили другорядні повиконувати, то давайте це і зробимо. Поїдемо тепер отуди. Розвертаємось. Тобто це відео у нас присвячено... Так, що я хотів вимкнути радіо, щоб не порушувати авторські права. В цьому відео ми хочемо познайомитись з різними чудаками і незнайомцями, повиконувати другорядні завдання. І трішки порозвивати спецспособність та, можливо, заодно ще й підзаробити трішки бабликів. Так, ось так, їдемо не досить обережно, але все ж таки... Ні в кого не врізаємось, майже не врізаємось. Ну, подумаєш, черканули там трішки. Пару царапин, це ж нічого страшного. Так, це у нас велике, красиве, вечірнє місто Лос-Сантос. Яке змальовано з звичайного Лос-Анджелесу. Штат Каліфорнія. Вже майже приїхали. Ось тут за поворотом. Ось так от нас розвернуло. Та нікого ми не зачепили. Це ми приїхали туди, коли ми, куди ми спочатку
під'їжджали з Франкліном. Та завдання це не для нього, а для Майкла. І що тут? Хто це? I don't give a fuck about reefer. No, they rigged the vote. I saw the ballots. It's a lie. It's democracy at work, amigo. Democracy can suck my fatty. Democracy only works when it lets intelligent people do what they want. This is tyranny by morons. Yeah, well, I got things to take care of in a little place called reality. You want a drag? Nah, I'm not a drug guy. This isn't bushweed. This is mana. I grow it myself. No paranoia, no weirdness. A passport to nirvana. Fuck, give me that. Yeah, here, you'll hardly feel it. Yeah, I smoke all day and I'm fine. It's a pure, mellow high. But I do get concerned about the monsters. Yeah, I mean... I'm sure they're nothing serious, but, I never let them get to me. Ого. Оце глючить. Я взагалі-то проти наркотиків. Але це GTA, тут можна все. Давайте. Давайте повеселимось. Не знаю, що це мені дасть. Ой, зелений чоловічок. Ага, отак треба тікати якось так. О, зрозумів. Хто там? Стаєш. Лежи. Тікаємо, тікаємо. Майки, перестань. Якісь ксеноморфи з фільму «Чужий». «Чужі». О, як бачите? Навик зліва, бачите? Стрільба. У нас навик розвивається. Хто ще? Де? Тікай, Майки, тікай. Ось таким, досить таким простим способом ми розвиваємо навик стрільба. Який нам ще знадобиться. Так, ви мені набридли вже. Все? Мабуть, все. Майки, прокинься. Досить кайфувати. The liquor companies push for continued prohibition, which is complete insanity. So I take it I can count on your support. The fuck just happened? What are you talking about? We discussed globalization, the state. Stay the fuck away from me. What? But it's a good cause. Завдання виконано. І таким чином, що ми зробили? Давайте подивимось на навики Майка. Що він тут більше всього вміє? Скритність і стріляти. Як бачите, ось цим завданням ми трішки підняли навик стрільби. Тобто, якщо ви будете грати в GTA 5, раджу все ж таки
виконувати ці додаткові завдання. І виконувати їх, мабуть, треба не в кінці гри, а ось так, краще перед сюжетною лінією та між деякими сюжетними завданнями це робити, щоб підіймати навики персонажу. Ну то що, досить чи ні? Давайте ще, мабуть, у нас тут ще один чудачок залишився для Франкліна. Давайте ми візьмемо Франкліна і виконаємо це завдання, може ще з кимось познайомимось. З папараці ми вже познайомились таким чудацьким якимсь. Я п'яний. Трішки. Та ні, не схоже. Що це, якийсь барчик був? Що тут у нас? Туристичне бюро Лос-Сантоса. Нам пропонують взяти участь в якомусь конкурсі. Добре, не будемо. Давайте зараз, де у нас тут? Не так вже й далеко. Давайте трішки поправимо. Ось сюди нам треба доїхати. Так, ми познайомились з папараці. Франклін познайомився з папараці. А Майкл познайомився з якимось чудаком, який роздає травку, щось там розповідає про Господа і називає на нас якихось ксеноморфів. Зелених. Ось у нас по правій стороні магазин Ammunition. Тобто тут ми можемо закупитися патронами та різними ружями. А давайте скористаємося тим, що ми тут, і зайдемо подивимось, що тут. Давайте. Нам все ж по дорозі, зайдемо, глянемо. Тут у нас броня, бронежилети. Що тут у нас? Топи. Верхній одяг. Так, тут у нас гранати. Різні дубинки. Стволи. Що, давайте подивимось, що ми тут можемо. Оскільки у нас коштів досить таки багато, нагадаю, це в мене бонус такий з диском йшов. Пів лимону в GTA 5 і пів лимону GTA Online. Що ми візьмемо? Давайте щось таке подивимось, що. Та візьмемо 1400, це досить таки небагато. Трішки візьмемо патронів. І як бачите, ми можемо прокачувати. Рукоятка, фонар, приціл, глушак. Можемо розмальовувати як завгодно. Навіть в розовий, в рожевий колір. Патронів набрало, давайте прокачаємо, хай буде. І рукояточку візьмемо. Хай буде ліхтарик, приціл, глушачок. Як би нам її розкрасити? Поліцейську? Ну, рожеву? Ні, мабуть, чорношкірому Франклину це не підійде. Це так непогано. 1200. Хай буде. 495 тисяч у нас залишилось. Чого? Пішли. Я так гадаю, сюди потрібно буде періодично навідуватись.
тепер подивимось. Ось це ми придбали. Бачите, тут і магазин більшої ємності, і рукоятка, ліхтарик, приціл і глушак. Це все у нас є. Не будемо її тут використовувати, щоб ніхто не викликав поліцію. А нікого майже нема. Давайте ми спробуємо влучити в цей ліхтарик. Так, працює. Добре. Тепер сідаємо і поїхали. Ось так потроху ми знайомимося з світом GTA. Вже ж в цьому відео закінчимо з другорядними завданнями, а в наступному вже будемо виконувати сюжетне завдання. That crazy motherfucker Lamar hasn't got you killed yet? No, not yet. He must be slacking. He's always slacking. He's a fool, bro. Yeah, sometimes. Anyway, talking of fools, what would you say if I told you some fools I knew were running a little racing competition? And as luck would have it, they got this really beautiful silver medal with your name on it. I say go fuck yourself. Bronze medal then? Look funny, motherfucker. Цей транспортний засіб нам не підходить. Нам треба машина, пишуть. Ось стоїть якась така суто американська спортивна тачка. Давайте сядемо. Чи ні, чи вона якась така? Така трішки моя японська. Та нічого. Як ви знаєте і, мабуть, помітили, що в GTA не використовуються логотипи автомобілів, тобто не ліцензовані тачки. Що, ми приїхали на гонку? На першій попавшійся машині. Ну давайте спробуємо. Давайте будемо періодично використовувати спецспособності. Ось тут, а? Можна так от використати, щоб на повороті. Але вона у нас закінчується, на жаль. Ой-ой-ой. Але ми перші, поки що. Поки що. Скільки нам кругів їхати? Два круги. Знову на першій позиції. Обережно, Майк. Ой, Франки, обережно. Трішки зрізали, та нічого, чекпоінт пройдений. То що, може з першого разу у нас вдасться проїхати цю гонку? Так, давайте не розслаблятися все ж. Все ж давайте не розслаблятися. Зачекайте. Зачекайте. Рано я радів. Ще один круг, щоб виправити ситуацію. Ой-ой-ой. Що це ви зі мною зробили? Я четвертий їду. Давайте використаємо спецспособність, щоб проїхати тут тихесенько, так тихесенько. Тут. Ой, як невдало. Але якось так вийшло, ми знову перші.
sailboat or wind chime or sports car or 18. Тепер давайте обережно, обережно. I know for sure. Only обережно. And if you really listen to this music, you'll figure out how. Так, я не виключив радіо, то нічого страшного. Тут зараз важливіше не втратити шансу виграти. Тихенько. Ось тут так, щоб об'їхати цього чувачка. Вже майже фініш. Тобто можемо відпускати і їхати собі. Все. Ой, який фініш у нас вийшов. Завдання виконано. Добре. Ну що, давайте на цьому етапі поки що зупинимось. Нагадаємо, виконали в цьому відео 3 другорядні завдання. 2 за Франкліна. Познайомились з папараці та тільки що проїхались. Та одне наркоманське завдання за Майкла. То що ж, зустрінемося на новому відео. Дякую всім за увагу.